боюся. Не бійся, все буде добре. У мене таке відчуття, що я вже була тут. Це якийсь дурний сон. Я не хочу тут бути. Та заткнися вже. Нам і так тут всім не по собі. Ще й ти тут зі своїми соплями. Якісь проблеми? Хтось, щось знає, куди ми потрапили? Ми в якійсь ущелині. Геніально. Почекай, дай їй сказати. А ти хто такий? А ти? Чому ти тут розкомандувалась? Тому що я, на відміну від інших, хочу вибратися звідси. То давай, розкажи нам. У тижні 7 днів. У мене 7 виходів. Вийдуть тільки 7 людей. У вас 4 хвилини, час пішов. Що це таке? Хто це пише? Якась маячня. Йдемо разом шукати вихід. Залишаємо найслабкіших. Хто зі мною? Куди ми йдемо? Туди. А ти точно знаєш? Зажніть, я з вами! Що ти знаєш? Може, слідкувати за ними? Час спливає. Ну? Що за... Стій! Нам потрібно бути разом! Усім! Цю гру можна перемогти, лише зламавши її правила! Іди до нас! Нам треба бути разом! Тоді ми переможемо! Ви мене обманюєте! Це гра, але не потрібно дотримуватися правил! Тільки разом ми можемо зламати цю гру! Повір, я точно знаю! Я вам не вірю! А ти просто хочеш бути головним! Кучіш, до нас! Будь головною командою, але нам потрібно врятуватися! Будь ласочка! Ну, мам!